Сьогодні розглянемо суперфункцію XLOOKUP. Це функція пошуку в Google таблицях, яка є потужнішою та гнучкішою, ніж попередники, такі як VLOOKUP або HLOOKUP, знайомі ще як VPR та GPR. В Excel функція доступна у версії 365. Тож почнемо. XLOOKUP. Для правильної роботи потрібно 3 параметри. Значення для пошуку, тобто за якою ознакою шукаємо. Діапазон пошуку з цією ознакою. Та діапазон результату, де шукаємо, тобто що хочемо знайти. Є ще додаткові налаштування. Якщо XLOOKUP нічого не знайде, можна вказати текст чи значення, яке буде замість помилки NA. Є можливість керувати режимом збігу. І навіть керувати режимом пошуку. Детальніше про це далі у відео, але спочатку давайте розглянемо простий приклад і порівняємо XLOOKUP з VLOOKUP. Маємо таблицю замовлень з деталізацією по датах, місту і сумі. Будемо шукати суму по номеру замовлення. У класичному варіанті функції VLOOKUP. Обираємо ключ «Номер замовлення». Діапазон пошуку. Обов'язково пам'ятаємо, що виділяти починаємо зі стовпчика, де знаходиться ключ пошуку. Індекс – це порядковий номер стовпця, з якого витягаємо результат. У обраному діапазоні рахуємо від початку виділення. Номер замовлення – 1. Дата – 2. Сума – 3. Нам потрібна сума, ставимо у формулу 3. 0 пишемо, для точної відповідності пошуку. Закриваємо дужку, все ок, сума відповідає замовленню. А тепер найцікавіше, як робити по-новому. Базовий функціонал XLOOKUP. Обираємо ключ. Далі, затискаємо клавішу «Ctrl», в такому режимі, крапку з комою ставити не треба, програма зробить це за вас, і обираємо ще 2 параметри. Якщо ще не користуєтесь, рекомендую. Виділяємо діапазон пошуку – це номер замовлення. І діапазон результату – це сума замовлення. Як бачите, нічого рахувати не треба. Тепер діапазон – це окремий стовпчик чи рядок. Розміри мають бути однаковими. Натискаємо Enter. Результат ідентичний, але працювати простіше. Наступним етапом вирішуємо проблему «Помилка NA», коли дані не знайдено. Це дуже просто, додатковим параметром вказуємо, що вивести замість «помилки». Не потрібно вкладати, як у VLOOKUP, додаткових функцій. Пишу у лапках «відсутнє». Тепер гарно. Розбираємо функцію XLOOKUP далі. Великим плюсом XLOOKUP є те, що їй все одно, в якому порядку стовпці у таблиці. Дивимось приклад. Номер замовлення знаходиться правіше від суми. І все працює. У четвертому варіанті використання будемо шукати приблизний збіг. Є шкала знижок, де діапазону суми відповідає відсоток. Тож, по сумі замовлення треба визначити, який відсоток знижки отримає клієнт. За допомогою XLOOKUP це легко зробити. Заповнили всі відомі параметри. В цьому випадку зверніть увагу на -1, як останній аргумент, який вказує функції шукати точну відповідність, і якщо вона її не знаходить, повертати значення, яке знаходиться нижче в масиві. Переоберу замовлення, не знаходить точну суму, 3800, тому шукає менше значення в масиві, тобто 1000. А 1000 гривень відповідає 1% знижки. Ще варіант, система знижок змінилась, тепер відсоток на суму до певної межі. Тобто знижка 1% на суму не від 1000 гривень, а до 1000, і так далі. Змінюємо у формулі 5-й параметр на одиничку, без мінуса. Тобто вказуємо, що якщо не знайдеш точний збіг, візьми значення з масиву, що знаходиться вище. На суму 3800, за новими умовами 2% знижки. Бо сума 3800 більша за 1000, а наступний елемент у масиві знижок 5000, яким відповідає 2%. Варіант 5. Бувають ситуації, коли відома тільки частина якогось параметра.
Наприклад, тільки прізвище замовника. Показую, як по ньому можна знайти все, трохи налаштувавши функцію. П'ятий параметр змінюємо на 2, щоб функція шукала посимвольно. Після шуканого прізвища пишемо зірочку, тобто шукати співпадіння до цього символа, а далі що стоїть неважливо. Отримали правильну суму і замовника. По символьним пошукам можна вирішити ще таку проблему. Коли код замовлення затерся на папері, і відомі тільки декілька символів. Ставимо знаки питання на місце відсутніх символів. Enter. Отримали замовника і повний номер замовлення. А у випадках, коли треба шукати зірочку чи знак питання, перед ними треба ставити тільду. Ось таким чином. Щоб вивести цілий стовпчик чи рядок значень, потрібно просто правильно вказати діапазон результату, дивимось, як це робити. Діапазон пошуку може бути лише одним рядком або одним стовпчиком. Це не може бути масив із кількома рядками та стовпчиками. Діапазон результатів має співпадати із розміром діапазону пошуку. Наприклад, якщо діапазон пошуку – це стовпчик даних із 10 рядками та одним стовпчиком, тоді діапазон результатів також має містити 10 рядків, хоча він може мати більше одного стовпчика. Ну і про останній аргумент – він дозволяє змінити метод пошуку. За замовчуванням пошук здійснюється згори донизу діапазону, але ви можете змінити це на пошук знизу до верху, якщо це має сенс. Наразі у мене все, дякую за увагу, з вас підписка.